По-різному. По-різному. Я і бабочкою, і налічними. І дорогами відволікають вас? Відволікають, ну я волідатор, я волідую. З 15 квітня у цьому комунальному автобусі діє безготівкова оплата за проїзд через валідатор, розповідає водій Петро. Пасажири також можуть розраховуватися і готівкою. Пенсіонери, а їх в автобусі переважна більшість, випробовують валідатор. От бачите, в мене інвалідське і таке. Все є, дякувати Богу. Нам дуже зручно, якщо є валідатор, тому що покажеш своє пенсійне. Не всі ж можуть бачити, він же ж за рулем, не будеш за кожним приглядатися. У всіх комунальних автобусах, а їх 31, встановили валідатори, розповіла Суспільному головна спеціалістка управління транспорту і зв'язку Олена Задко. Виїхали автобуси комунального підприємства «Електротранс», облаштовані новим обладнанням «Сітікарт». На борту транспортного засобу буде монітор, камера відеоспостереження і валідатор. Великогабаритні автобуси мають 3 валідатора. В автобусах можна оплатити проїзд, зокрема безконтактно, карткою та смартфоном, каже Олена Задко. До сьогодні пасажири комунальних автобусів оплачували проїзд через банківські QR-коди та готівкою. Коди тепер забрали, а оплату готівкою залишили. І також на валідаторі ви можете оплатити згенерованим у додатку CityCard QR-ом, банківською картою і транспортними картами цього оператора та попереднього оператора. За словами Олени Задко, пасажири пільгових категорій продовжують користуватися пільговою карткою в комунальних автобусах та тролейбусах. В останніх також забрали банківські QR-коди. Оплачувати можна, зокрема, через застосунки у мобільному. Це перехідний період від попереднього оператора на новий оператор. Там також в тролейбусі існують види оплати та валідаторів. Безготівкові банківські карти, транспортні карти попереднього і теперішнього оператора. Готівка буде в тролейбусах. Наявність оплати за проїзд перевірятимуть контролери, каже Олена Задко. Нове обладнання в автобусах працюватиме в тестовому режимі впродовж місяця. Якщо виникатимуть збої в роботі, їх виправлятимуть. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.